Влітку дітям необхідно набиратися здоров'я, а це можливо зробити біля річки, в лісі або у бабусі в селі. На жаль, цього року не усім дітям пощастило з таким відпочинком, отож ми маємо табори, і про один з таких таборів ми розкажемо сьогодні. До нашої студії ми запросили Олю Подгорнову, виховницю «Пласт Дніпро». Пані Олю, дуже раді, що ви сьогодні в нашій студії, і ми будемо говорити справді про тих дітей, яким кожного року, навіть не раз, а може і двічі, і тричі, доводилося відпочивати, ходити у вишколи, так, і там займатися різними справами, велику кількість роботи робити, так, і відпочивати також. Так, добрий день, рада вас бачити. Цього року ми об'єднали ці всі три варіанти – ліс, річка і село у бабусі. Тому що наш табір буде проходити в селі, в Івано-Франківській області, в горах, біля річки, біля лісу, на такій безпечній території. Ми веземо наших дітей. Ми веземо два табори. Спочатку менших дітей від 8 до 11 років, потім старших від 12 до 16. Який це період часу, на які місяці розраховано? Друга половина липня до друга половина і перша половина серпня. Угу. Ну якраз вистачить, так? Скільки треба часу, щоб діти повноцінно відпочили? Ну, наші табори розраховані на 2 тижні. Ну, чудово. За 2 тижні, в принципі, можна набратися, чого треба, так? А чи є якась програма особлива? От на що розрахований цей відпочинок? Звісно, наші табори, вони специфічні. Це не просто поїхати там на відпочинкову турбазу, де годують 5 разів на день і возять на екскурсії. У нас, звісно, теж ми голодні не будемо, але наші табори специфічні в плані того, що це є підсумок навчального року. Ну, наприклад, цей перший табір для менших пластунів, він є стаціонарно-мандрівним. Що це означає? Ми живемо в будиночку, і кожен день в нас будуть якісь мандрівки в гори. Протягом року в нас були заняття, де ми вчили таку вмілість, спеціалізацію, яка називається мандрівник. Ходили в невеличкі мандрівки по місту, за містом, по області мандрували. І тепер ось на таборі, це якби такий підсумок, ми підемо в серйозніші мандрівки, і вони отримують цю вмілість мандрівник. А взагалі табір, він дуже цікавий, він присвячений Гуцульщині і має таку красиву назву «Бесаги мудрості». Бесаги – це така велика торба, можу показати? Будь ласка, це ж вона, ця бесага. Це нам пошили спеціальні такі гуцульські бесаги, така двостороння торба, вона вішається на плече. Ну, це торба на півсвіту, що можна сюди впхати. От. І в ці бесаги ми будемо збирати всю мудрість, яка нам трапиться протягом цих 2 тижнів. Це про Гуцульщину, про культуру, про музичні інструменти, про пісні, про танці, про архітектуру. І сакральну, і побутову, і про, ну, все-все-все. А в цю торбу там щось можна покласти? Там є дірка чи ні? Чи це тільки так схематично? Ось вона. Можна покласти все, що хочете. Це там така як кишеня? Так. Це вона з одного боку може кластись? І з другого боку. І з другого боку. І через плече надівається. І через плече носиться. Ось вони такі. О, скільки всього можна туди покласти? Гуцули носили все, що завгодно. Носили на Великдень святити Пасхи, великі такі свої кошики з великими пасками, вони трошки відрізняються від наших, розмірами як мінімум. Угу. От, так що от в такі бесаги ми будемо збирати нашу мудрість. Так, ну ви ж туди щось будете класти. Обов'язково, але це поки секрет. Навіть так? Да. А не діткам достатньо буде віку? Це ж з 8 до 11 років, найменші ваші так, будуть так. З бесагами мудрості. Ні, вони будуть з тайстерами. Тайстер – це така через менші. Одне плече, маленька торбинка, така красива. Ми будемо робити вибійку на ній, будемо прикрашати кутасиками, китичками, вишивкою. Так що в кожного буде своя така ексклюзивна тайстерочка. А це для старших? А це реквізит. Ага. Це моє. А, це ваше. Ось така. Мудрість у вас вже накопичилася так. Багато, поки ви працювали виховницею. Так, скільки вже років працюєте? Ой, з 96-го. Дуже багато, насправді, так? Чи можна сказати, що це вже ваше життя, скаутство? Звісно. А я не уявляю, як інакше. Що ви там для себе обрали і що знайшли в цьому місці? Ну, дивіться, я в цей край їжу вже більше 20 років.
Дуже багато часу там провожу і люблю цей край. І хочеться поділитися тим, от, що мені сподобалося, що мені стало рідним, і поділитися цим з нашими дітьми. Тому написала таку програму. Угу. Окрім того, що вони будуть набиратися якихось вмінь, ще ж, мабуть, будуть їсти готувати десь на природі, так? Це будуть трошки старші діти варити собі їсти. І ось цей казаночок, так, такий індивідуальний такий або подібний до нього. Ми будемо вчити дітей варити самим собі. І якийсь час у нас там буде, вони будуть готувати під наглядом кухаря, ну а потім будуть вже варити самі самостійно. Угу. Це вмілість куховарення, і вони її теж здобудуть. Плюс вмілість теж мандрівництво для старших, тому що ми будемо ходити в мандрівки гурганами. А от вмілість мандрівства, що вона повинна включати в себе, тому що ну, мандрівники, ми знаємо, що вони можуть просто ходити мандрувати, але ж кожен свою філософію має. А ось скаути, що вони бачать у цьому? Вміти зібрати спорядження, знати, яке може, має бути взуття, як забезпечити ноги від пухирів, який має бути наплечник, вміти його складати, не брати нічого зайвого, знати, що таке таборова мандрівна аптечка, що з собою треба взяти, як поводитися в природі, як, в якому темпі йти, що робити, якщо загубишся, що можна в лісі їсти, чого краще не чіпати, як поводитися з тваринами, якщо, не дай Боже, їх зустрінеш. Одним словом, така лісова премудрість. Угу. Ну і плюс пройти там певну кількість кілометрів. Ну, тобто є якась база, так, від початку і до кінця, де ви зупиняєтесь? Так. Угу. І це все продумано. Це ж виховники продумують, чи хто? Ну, є така посада, називається керманич програми, і ця людина пише програму разом з комендантом. Угу. Це для двох груп, так? Але ж я знаю, що і батьки також часто беруть участь у таких походах, або у таборах, наприклад, і тоді усіма родинами можна збиратися і дуже гарно проводити час. Так, є різні табори. Ми багато років поспіль проводили такий сімейний табір, і ми писали окрему програму для дітей, окрему програму для батьків, і всі разом мандрували. Цей же табір у нас розрахований на дітей, але з нами їдуть багато батьків. Через те, що от війну деякі виховники виїхали з своїми малими дітьми, то нам прийшли на допомогу батьки. Вони з нами рік займалися, ходили на всі наші заняття, і тепер їдуть теж помічниками виховників на цей табір. Так що у нас багато дорослих буде. Угу. У багатьох країнах також є такі програми для таборів. Я хотіла запитати, чи це така міжнародна, чи от ви казали, прописали спеціально для України, от прописали саме для тих таборів, які вже організовано, це ви, угу. Так, це ви зробили. Чи є якийсь статут окремий, який би спеціально був розроблений для усіх скаутів? Є положення про табори, так? Про табори різних рівнів новацького віку, то, що ми говорили, до 11 років, юнацького віку і старших. А вже програму конкретного табору пише конкретна команда. Угу. Ми собі обрали таку тему. Але вимоги до таборів, да, вони є уніфіковані для всіх. А що за вимоги? Що там повинно бути? От справді, коли діти розуміють, що таке відпочинок, у кожного своє ж бачення, так, цього. Але все ж у скаутів це не просто відпочинок. Там добряче працюють діти. Так. І мають навички якісь вже після. Як приходить травень місяць, починаються дзвінки, візьміть нашу дитину на табір. Ми цього стараємося не робити, і не робити через те, що для дитини це буде певний стрес. Тому що наші діти, які їдуть на табір, вони і морально, і фізично до табору готові. Ну, по-перше, все робиться дуже швидко і робиться по свищику. Є така людина, називається Бунчужний, це людина-свищик, та, яка слідкує за програмою, щоб то, що керманич з комендантом придумали, щоб все встигли зробити. І наші діти знають, що якщо звучить свищик, треба як можна швидше прибігти, щоб ми все то, що задумали, зробили. От. По-друге, в нас є навчання. От ми, наприклад, на цьому таборі будемо їхати в Крилос, в Скансен, та, такий етномузей під відкритим небом.
Здавалось би, просто екскурсія. Але після цієї екскурсії ще буде у нас така навчальна програма, де діти потім в ігровій формі мають повторити те, що вони почули, побачили, запам'ятали. Тобто все одно це навчання. Угу. Воно не за партою, не в школі, але це навчання, це тренінги, це вишкіл. Вишкіл. В будь-якому випадку основна, мабуть, задача – вишкіл все ж. Да, це випробування. Тому що для дитини випробування – все. Починаючи з того, як зібрати свій наплечник, не дзвонити мамі, мама, де моя панамка, мама, де моя зубна паста, та? Ми одразу пишемо, що наплечник дитина має складати сама. Під наглядом дорослого, але сама. Він сам кладе і знає, що він поклав і куди поклав. Сам потім складає свій спальник, сам миє за собою посуд, а не чекає, поки прийде мама, тато помиє. От. А коли родини їздять, як вони себе поводять? Так само діти самозарадні. І ми кажемо батькам, що ви їдете на табір, ви не їдете мама своєї дитини, та? Ви їдете окремо. Виховниками. Так. Діти мають можливість себе перевірити на самостійність. Пригощайтесь, будь ласка, фрешем, Оль. Дякую. Якщо діти та дорослі вже будуть мати якийсь вишкіл, так, то, мабуть, і для батьків також це дуже важливо розуміти, що вони також здобувають, у них є здобутки. От з цього напрямку також. Тобто вони всі повинні повернутися з чимось, з надбаннями. Діти приїжджають дуже сильно змінившися. І батьки кажуть, так, ми бачимо, наскільки самостійніша стала дитина. Діти вчать батьків, як поводитися. Діти вчать, от, як що треба робити. Мама, я сам приймаю рішення, там, або мама, от я так зробив, да, це моє рішення, я за нього і відповідаю, навіть якщо воно і неправильне. Тобто, а батьки вчаться, в свою чергу, от від цієї гіперопіки трошки відходити. Ми не дозволяємо батькам дзвонити по 150 разів на день і перепитуватися, як ти там. Діти телефони мають, але діти мають, там, скажімо, там, півгодини на пообідній тиші, подзвонити батькам, поділитися враженнями. Все. І для батьків це теж певною мірою от, виховання. Насправді, ваші діти та батьки, вони досить свідомі. Ну, ті, хто давно вже в скаутах, вони багато можуть подорожувати, вони знають, як поводитися в інших країнах. І є ще також такі випадки, коли діти переїздили до інших країн, і ось також там брали участь у різних скаутських організаціях, і теж ходили на вишколи і казали, що наші українські найкращі скаути. От чули ви взагалі такі відгуки? Чули. Ми теж, коли їздили за кордон на світові джемборі, і там зустрічалися з іншими скаутами, усі казали, що да, пластуни, вони трошки інакші. Що саме відрізняє українську організацію від інших міжнародних? Не знаю, може ми якось більш організовані, такі діти більш налаштовані, ну, патріотично, скажімо. Вони знають, що вони представляють свою країну, вони їдуть не просто там Петя Васічкін, та? Він їде як там пластун там, з Дніпра, чи пластун зі Львова, чи пластун там, з Тернополя. Угу. То вони представляють свою країну, своє місто. А можливо, є ще відбір? От ви ж всіх підряд не берете, я так розумію. Так, звісно, є форма зголошення. Так, форма зголошення, ти подаєш заявку, і якщо ти проходиш, тебе беруть. Ще треба, щоб ти пройшов. Тобто, насправді, не так просто потрапити ще і до організації нашої української. Тому, можливо, такі більш жорсткі оці вимоги, вони і дозволяють дитині, вже обраній дитині, набратися усіх вишколів, так, навчитися бути іншою. Нічого надзвичайного, але треба бажання. Так. З приводу переселенців, дітей, які приїхали, ну і взагалі родин, які приїхали з інших міст, є із такі. Сіл. Є такі є у вас, такі, так? Як вони поїдуть зараз цього року? Їдуть, та, з нами теж табори. Чи багато їх і з яких міст? Ой, двоє з Луганської області, знаю точно, їдуть з нами. Один в новацький табір, один в юнацький. До нас приєдналися навіть люди, які от з Києва сюди до нас переїхали, теж їдуть з нами на табір. По-різному. Є діти, які виїхали за кордон,
І от зараз, прямо в ці дні, теж проходить наш табір за кордоном в Польщі, то наші діти теж там. Наш табір, ви маєте на увазі, це пластунів, які приїхали з України і там облаштувалися вже як пластунська українська організація, але в Польщі. В Польщі, так. Так, є таке. Ну і ті діти, які з України, теж поїхали в цей табір. Угу. Ну, тобто можна так змінювати місце перебування, поїхати, наприклад, в Польщу, так? В так. Табір. Ось, тобто... Ну теж були форми зголошення, подавали заявки, взяли, поїхали. Угу. Ну, насправді є все ж вимоги організації, так, і потрібно цим вимогам все ж слідувати і виконувати те, що потрібно. Ну, так. З приводу відпочинку, все ж ми говорили все про роботу, так, про якісь вишкали. Чи будуть мати можливість діти відпочивати? Ну, це звісно, це ж все в формі гри, все навчання йде в формі гри, але воно просто є. А який вони люблять відпочинок? Ну, що саме? Може, якісь активні, може, ігри якісь влаштовуються? Ігри обов'язково. Пісні, ну, танці. Пласт – це велика гра. Так? Все, що ми робимо через ігри. Пісні обов'язково. У нас на кожному таборі є своя таборова книжечка, таборовий співаник, вони вчать пісні. Ми співаємо при ватрі, ми співаємо в мандрівці, ми співаємо, коли щось там робимо, не знаю, віночки плетемо, теж співаємо. От, вони вчать танці. Я от так маю таку надію, що нам покажуть, як танцювати аркан. Та, це гуцульський танок, який хлопці танцюють. Будете запрошувати хореографів? Так. Місцевих? Так. А взагалі, от, з цієї програми, про яку ви вже розповідали, чи є щось таке особливе, щоб діти навчилися гуцульських традицій, наприклад? Так, у нас запрошена майстриня писанкарства, яка пише оці гуцульські писаночки, такі дрібосенькі, та? У нас ми маємо запрошення від музеїв, в які ми підемо, для нас готують екскурсії, для нас готують розповіді і показ народних строїв і народних інструментів. Так що все буде. Програма є, програма досить таки цікава. Все ж в селі, от ви казали, це буде, так? Так. Буде кухня окремо працювати? Чи ось такі казанки? Це для старших. Старші будуть їсти самі, будуть варити самі собі, а молодші будуть на кухні харчуватися. Так. Ось так, бачите, ти вже старший, повинен сам про себе подбати. Оля Подгорнова сьогодні була в нашій студії, така чудова виховниця, яка вже скільки років, так, ви цим займаєтесь, цією справою. Це вже ваше життя, це вже те, без чого ви собі не уявляєте. І цього року хочеться побажати вам вдалого відпочинку з дітьми, з меншими, зі старшими, з родинами. Нехай все вдається. Ну і взагалі, щоб діти набралися тих вишколів, про які ви зараз говорите. Дуже сподіваємося, що таки попри війну, попри усі негаразди, все вийде. А ми зустрінемося за декілька хвилин.